хрестами, іконами та плакатами. Віряни Української православної церкви прийшли пікетувати Рівненську міську раду. Вони категорично проти запровадження у місті електронного квитка, оскільки вважають, це без сумніву призведе до скорочення робочих місць та подорожчання приїзду в міському транспорті. Окрім того, це також суперечить їхнім релігійним переконанням. З духовної сторони, це один із сходних побудови електронної системи. До цих пір ми жили і без комп'ютера, і без мобільного телефона, і без нічого. Спілкувалися дуже добре. Було більше спілкування між людьми, і більше любов і поняття, чим зараз. Зараз ми відокремлені від чужих. Ця система призводить нас до відокремлення. Наразі ціна питання запровадження електронного квитка у Рівному – майже 400 мільйонів гривень інвестицій, або 2-3 мільйони гривень міська рада витратить на суди із корейською фірмою, якщо передумає запровадження квитка. До 1 листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от, нагадаю, 7-15 мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту, чи він буде розірваний. Якщо він буде розірваний, змушений теж вас повідомити, що, звичайно, компанія буде звертатися в суд, і місто буде теж мати певні витрати. Однак впровадження передових технологій у рівненську транспортну сферу залежить в першу чергу не від рішення міської ради, а напряму від Верховної Ради. В цьому зверненні йдеться про те, що необхідно прийняти закон про внесення змін до деяких законів України щодо впровадження автоматизованої системи оплати проїзду в міському пасажирському транспорті, є номер його 4121, та інший законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо тарифоутворення у сфері міського електричного та автомобільного транспорту за номером 4669 відповідно. Нагадаємо, що пілотні проекти із запровадження електронного квитка у інших містах України були призупинені. Не оминула така участь і столицю. «Київпастранс» у 2015 році запровадив електронний квиток на підземці. Після двохмісячного успішного опробування прийшла ДФС, прокуратура, і підприємство було оштрафовано на 10 мільйонів гривень. Неоднозначна ситуація склалася і зі створенням у нашому місті муніципальної поліції. Зокрема, депутати хочуть знати, які функції виконуватиме новостворений орган та у скільки гривень це обійдеться міському бюджету. Тому проект рішення було відправлено на доопрацювання. Свою допомогу місту із вирішенням цього питання запропонував і головний патрульний Рівного Сергій Марчук. Зокрема, в першу чергу будуть переймати позитивний досвід створення муніципальної поліції у Луцьку. Основним завданням патрульної поліції є охорона громадського порядку і безпека дорожнього руху. Тому просив би не плутати, ми ж не захотіли стояти в стороні, ми просто хочемо навчити, допомогти і підтримати створення даного структурного органу. Гостро постало питання щодо створення у Рівному міської державної архітектурно-будівельної інспекції, оскільки зараз міськими будівельними питаннями займається обласне ДАБІ. Штрафи, які будуть йти в інспекцію від забудовників, які порушують закон, будуть йти в наш міський бюджет. Ці гроші ми можемо залучати на поновлення дитячих садків, на реабілітацію воїнів, які пройшли світ. Так само для нашого міста. Разом з тим, згідно із законом про децентралізацію, у кожному місті таки має з'явитися Державна архітектурно-будівельна інспекція, зазначає керівник ДАБІ в області Ігор Мічуда. І чим скоріше він з'явиться у Рівному, тим краще. Після того, як ви приймете рішення про його створення, пройде ще не один місяць, поки ви знайдете керівника, поки ви його створите. І цей процес є затяжний, поки буде прийматися повністю кількість справ. Тільки за 9 місяців пройшло 600 перевірок, з яких я даю гарантію, що 50% – це місто Рівне. Місто Рівне – обласний центр, самий завантажений. Нагадаємо, що у Рівній раді вже була спроба створити міське ДАБІ. Втім, вона не увінчалася успіхом, оскільки за те, щоб ДАБІ підпорядковувалося місту, на сесії проголосували лише міський голова та 4 депутати. Цього разу депутати зголосилися, що орган, який буде контролювати будівельну сферу міста, таки потрібний. Втім, спочатку необхідно узгодити положення його діяльності. Вікторія Бондар, Роман Чекунець, випуск новин.